Друзі, доброго дня. Зараз я нахожусь в аеропорту Борисполь, новий термінал. І, як стало відомо, буквально 10 минут назад, ну, чуть-чуть більше, 20 минут назад, був незаконним способом фактично украден Михайло Саакашвілі і увезен неізвісними лицями в неізвісному направленні. По словам людей, які були присутні в цьому, есть информация, что это сделали пограничная служба Украины. Я сейчас нахожусь вот возле стойки прикордонной службы Украины и попытаюсь получить эту информацию. Добрый день. А вы представители пограничной службы? Да, я вас сейчас снимаю, потому что у нас критическая ситуация, мы хотим получить комментарий. У нас только что был украден человек Михаил Саакашвили в центре города Киева. И есть информация, что его везут в какой-либо из аэропортов города Киева. Он задержан. А можно вы дать какую-то информацию? Задержан он? Где вообще находится в данный момент? Извините, я надаю вам комментарий по поводу вашего пересечения границы, если у вас есть вопросы возникают. Нет, я понимаю, но человек задержан. Увезен... У вас нет достоверной информации про то, что он даже проходил на паспортный контроль. Нет, нет информации. У нас есть информация, что... что он находится в Байкале. Нет, у нас есть информация, что прикордонная служба его задержала в центре Киева. Вы можете как-то это связаться с вашим руководством, уточнить? Прикордонная служба не затримує ніяких громадян в центре Киева. Прикордонная служба... Не... То есть вы хотите сказать, что прикордонная служба к этому никакого отношения не имеет? Я хочу вам сказать, что прикордонная служба, вы зараз звертаетесь до прикордонной службы аэропорта Борисполь. Так. Ну, ваш... запитання стосовно вашого перетину на державного кордону. Ні, мені ні, у мене є питання, де зараз знаходиться Михайло Саакашвілі. Ви можете звернутися до поліції з цим питанням. Ну, ми зверталися, вони не можуть зараз коментувати це. Тобто, у нас є інформація, що він, можливо, буде депортований. Тобто, повинна бути якась процедура, да? Тобто, процедура, я так розумію, що цю процедуру, ну, виконує державна прокурорська служба. Які, ну, ви представник державної прокурорської служби. Ви можете з'ясувати, де зараз Михайло, і є ось інформація про депортацію. Надавати вам ніякі коментарі. Тобто ви нічого не знаєте? Я не можу надавати ніякі коментарі. А хто може надати коментарі? Може, у вас є керівництво якесь є тут, ну, присутнє? Може, десь якийсь офіс є? Можете звернутися до поліції, до представників поліції, які будуть відповідати на ваші запитання. Тобто поліція, так? Да? Так. А ви нічого не знаєте? А, хорошо, а у вас є якась там, ну, система, яка, можливо, там, нам допоможе зрозуміти, де зараз Михайло? Я не можу вам надавати ніякі коментарі. Зрозуміло. Цікаво. Друзі, ми зараз бачимо, як у нас працює прикордонна служба. Вона не має ніякої інформації, не можете коментувати і не можемо взагалі щось повідомити. Прохання до всіх. Хто зараз у Києві? Я в своєму попередньому посту повідомив про номера машини і то, ну, как бы, как они выглядят, эти люди. Если вы на дорогах Киева, пожалуйста, посмотрите, может быть, они где-то рядом, где-то вот двигаются в сторону какого-либо из аэропортов. Мы сейчас дежурим практически во всех аэропортах города Киева. Я надеюсь, что оперативно удастся нам определить, куда увезли Михайла и какие следственные действия с ним проводятся. Дякую.